Щороку 25 травня на вулицях міста з'являються щасливі старшокласники-випускники, які своєю появою знаменують закінчення ще одного навчального року. І незважаючи на те, що кожного року випускаються зовсім різні учні, на шкільних лінійках все відбувається за традицією. Дівчата в білих фартухах з бантами, слова прощання зі сльозами на очах, останній дзвоник та останній урок. Цього року на останній дзвоник ми прийшли у не зовсім звичайний клас. Випускники воєнно-морського класу «Лицар», так само, як і їх однолітки, відчувають сум, що прощаються зі школою і з надією дивляться у майбутнє. Які в тебе почуття з цього приводу? Переживаю взагалі чуть-чуть. Не хочу ходити зі школи. Хочеться далі ще повчитися, звісно, але... Все одно хочеться ще залишитися в школі, так. В школі більш привично вже. У мене є мета поступити після школи в Севастопольський інститут. Будемо сподіватися, що і цим випускникам пощастить, і їх мрії здійсняться. І незабаром на флоті з'являться перші вихованці рівненського класу «Лизар».